Вітаю вас, друзі. Як завжди, перше питання, що у нас із вами по зв'язку. Чи мене нормально видно, чи мене нормально чутно, якщо так, то будемо починати. Так, зараз поправлю трохи. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Чи мене видно, чи мене чутно? Видно і чутно, чудово. Значить, можемо починати, друзі. Так, сьогодні замість е, традиційного випуску у нас із вами стрім, тому що тому що в форматі стріму мені буде м, простіше сформулювати свої думки, і для формулювання цих думок потрібно більше часу. Стрім для цього ідеально підходить. Е, власне. Будемо сьогодні з вами говорити про дрони, але не тільки про дрони, будемо говорити також і про зміни у нашому війську. Але про зміни наприкінці, а зараз поговоримо про дрони і про ту ситуацію, яка у нас сьогодні складається на лінії фронту та з огляду на зовнішньополітичну ситуацію. Це важливе відео. Я одразу попрошу вас його поширити в коментарі, закріпленому, як завжди, ви зможете побачити. Реквізити на допомогу силам оборони України. Там банка є на дрони. Ми кожен день купуємо 100-200 дронів камікадзе. Завдяки вам ми можемо допомагати величезній кількості підрозділів. Тому, будь ласка, долучайтеся. Ну і це відео. Я думаю, буде корисно подивитися не тільки цивільним, не тільки е, військовослужбовцям, а й багатьом командирам. Командирам рівнів батальйонів, бригад. І сподіваюся, навіть вище. Тому що те, про що ми будемо із вами говорити, це те, що може нам надати серйозну перевагу. І я переконаний, при правильному підході, якщо усе швидко і правильно робити, ми можемо зламати ситуацію на свою користь. Так, починаємо. Перше, давайте почнемо від постановки проблеми. Ситуація на фронті. От я відкриваю мапу Deep State і одразу. Рухаємось із північного напрямку на південь. Північ, Куп'янськ. Росіяни наступають. Так само сватове Кремінна, росіяни активно тиснуть. Йдемо далі. Сіверськ, росіяни там також здійснюють штурмові дії. Далі, Бахмут, так само росіяни у наступі. Горлівка, там відносно стабілізована ситуація. Авдіївка. В Авдіївці ситуація надзвичайно складна погана. Там ворог має невеликі часткові успіхи. Щоденно тиснуть. Щоденно відбуваються штурми. Щоденно ворог намагається оточити Авдіївку. Поки що йому цього не вдається. І я сподіваюся, і не вдасться. Будемо робити з нашої сторони все можливе для того, щоб у наших воїнів було більше засобів забезпечення, щоби знищувати ворога. Далі. Так, далі в нас Старомихайлівка. Росіяни наступають це на північ від Мар'їнки. Біля самої Мар'їнки росіяни також у наступі. Новомихайлівка на південні Мар'їнки. те саме. Вугледар, так само росіяни тиснуть. Менше, але теж тиснуть росіяни на напрямку Старомайорське, Велика Новосілка. І е, роботи не там також росіяни здійснюють штурми. Відрізняється ситуація традиційно через те, що там є річка. На лівобережжі Херсонщини, на плацдармі в Кринках перебувають досі підрозділи української морської піхоти і е, тероборони, які утримують плацдарм. Були навіть повідомлення про розширення цього плацдарму, але я дуже обережний е, щодо оцінки ситуації на лівобережжі Херсонщини, тому що. Там дуже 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 важко. Тобто, там немає жодної цілої будівлі. Там мені навіть складно уявити, де можна закріплюватись, де можна знайти собі укриття. І кожен, хто зараз б'ється за Україну, і там, і не тільки там, це великі неймовірні титани. Отже, ситуація на фронті дуже важка. Що у нас із артилерією? Із артилерією у нас ситуація так само погана, як і була у грудні минулого року, коли я записував там одне відео. І розповідав про це, можливо, зовсім трошки вона покращилась на окремих напрямках, але в цілому ситуація із артилерією погана. У нас суттєво бракує артилерійських боєприпасів. І це обумовлено багатьма причинами: І дефіцитом пороху, і м, низькими виробничими спроможностями наших європейських партнерів. Але, передусім, це також обумовлено. Тим, що Сполучені Штати Америки досі не роздуплились із наданням Україні пакету збройної допомоги. Зараз наче говорять, що там в середу, тобто, вже завтра, Сенат має ставити на голосування питання допомоги Україні, питання безпеки кордону Сполучених Штатів Америки, а також питання допомоги Ізраїлю, але одночасно спікер Палати представників Майк Джонсон каже: ні, це дуже поганий законопроєкт і обіцяє його блокувати. Немає в мене особисто великих сподівань на те, що завтра американці е проголосують за виділення допомоги Україні. Вочевидь, це стратегія Трампа затягувати просто під будь-яким приводом голосування за допомогу Україні. Бо Трамп на цьому будує свою передвиборчу історію. Якщо вони проголосують, супер, але давайте відштовхуватись від того, що не проголосують завжди. Коли ти оцінюєш ситуацію і прогнозуєш її, завжди варто відштовхуватись від найгіршого сценарію, щоб передбачити якомога більше негативних наслідків і, відповідно, зреагувати діяти. Допомога від Європейського Союзу. Європейський Союз надає нам допомогу. Нещодавно, ви знаєте, вони проголосували за пакет довгостроковий на 50 мільярдів євро, це, якщо я не помиляюсь, на 4 роки. Можливо, на 5 розраховано, не пригадую зараз точно. Ось, європейська промисловість поступово, дуже повільно починає, значить, виходити із того стану сну, в якому вона перебуває тривалий період часу. Дуже повільно там Німеччина Франція починають нарощувати виробництво озброєння, боєприпасів і так далі. Але, на жаль, Усі вони станом на сьогодні, на 5 лютого, 2024 року, не здатні навіть разом покрити усі потреби України для ведення оборони для відбиття російської агресії. Вони будуть нам допомагати. Вони зацікавлені в тому, щоб нам допомагати. Тому що на відміну від американців вони набагато ближче до так званої Росії у Польщі є спільний кордон із так званою Росією, це там де Калінінград. Якщо е подивитись на мапі будете це бачити: Литва, Латвія, країни. Балтії, тобто включно з Естонією, так само мають кордони з так званою Росією, та й взагалі, знаєте, від так званої Росії і до Німеччини, і до Франції не так вже й далеко. Тому, звісно, вони будуть нам допомагати. Я думаю, обсяги виробництва у них будуть зростати, і допомога також буде збільшуватись, але це буде відбуватись дуже поступово нам. Зараз нашій країні потрібні швидкі рішення, які дозволять перше стабілізувати ситуацію, друге зламати ситуацію на нашу користь. І е, ми маємо тверезо оцінити свої можливості. З урахуванням того, що наші партнери нас підводять, і поставити собі ключове питання: чи можемо ми вести проти так званої Росії симетричну війну? Тобто, чи можемо ми з нею воювати, змагаючись ресурсами? Вочевидь, ні, у Росіян більше людей, у росіян більше озброєння. І якщо ми будемо з ними бодатись у тій же площині, в якій вони воюють проти нас, суто у цій площині ми їм програємо просто тому, що ресурс у росіян більше. Ось така ситуація. Значить, нам потрібно знаходити і застосовувати для ведення війни асиметричні нестандартні рішення. Одним із таких рішень це було застосування різних дронів. Різних безпілотних, безекіпажних апаратів, які почали змінювати війну. Змінювати війну дуже серйозно. На моє тверде переконання, те, що зараз Україна зобов'язана робити, і це та сфера, в якій ми можемо спиратися на власні спроможності і бути відносно незалежними, а це дуже важливо. Так це розвивати сферу дронів, причому розвивати її комплексно. Коли я кажу комплексно, я маю на увазі щонайменше три основних напрямки. Напрямок перший море. Тут, здається, усе зрозуміло: це дрони морські, які застосовуються успішно для перетворення Чорноморського флоту, так званої Росії, на флотилію. І ми це бачимо із вами, от буквально кілька днів тому був ще один приклад. Друга компонента це небо. Небо мається на увазі безпілотники, дрони, але великої дальності, великого радіусу дії, які можуть летіти на 100, 200, 500, 1000 і більше кілометрів і уражати цілі. Це так само ми бачили на прикладі там, відносно нещодавнього ураження Вусть Лугі, коли там чи то газовий, чи нафтовий термінал влупила Служба безпеки України, в Туапсе вдарили по НПЗ, і днями також ще по одному НПЗ на так званій Росії прилетіло. У господи, вилетіло з голови. Неважливо менше з тим. Тобто, з компоненту і небо зрозуміло. І земля. Земля мається на увазі не тільки сфера дії дронів, е, ну тобто не тільки наземні дрони. А й конкретно де саме ці дрони будуть застосовуватись? Тому до поняття Земля ми відносимо два основних типи. Е Безпілотників, назвімо це так, це перше наземні дрони, роботизовані системи, і друге це ударні дрони і дрони для здійснення аеророзвідки на тактичному і оперативно-тактичному рівні. Тобто, це те, що стосується ведення війни безпосередньо на фронті. Бо якщо ми говоримо про морські дрони, то це ведення бойових дій на морському театрі ведення бойових дій. Якщо ми говоримо там про небо, то це застосування дронів вже там на е, оперативну і стратегічну глибину, тобто там тисячі кілометрів, коли ми можемо вражати і стратегічні об'єкти на території ворога. А якщо ми говоримо про компоненту земля, то це про дрони, які е, безпосередньо м, застосовуються на лінії фронту, на лінії бойового зіткнення і використовуються фронтовим, фронтовими підрозділами. Я не буду говорити про наземні платформи, тому що я в них не фахівець. Тут нехай говорять ті, хто цим займається постійно. Я наземні дрони не е, купував, от, але я можу дуже багато говорити про безпілотні е, авіаційні комплекси, ударні насамперед, тобто про дрони FPV. І ось тут я би хотів не просто висловити друзі свою думку, а м -м, проговорити це питання в контексті статті головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного, який нещодавно написав. Господи, знов пишуть новини з посиланнями на джерела. Прости, господи, закрию ці новини. Так ось, який нещодавно написав статтю, і вона така візіонерська, типу, що нам потрібно глобально змінити у війську, як нам треба переглянути стратегію ведення війни для того, щоб стабілізувати ситуацію і перемагати. Стаття довга. Рекомендую почитати повністю, якщо ви досі її не прочитали. Ось, але я виокремив тут кілька таких фрагментів, на мою думку, найважливіших. І тут давайте процитую перший фрагмент. Основною причиною зміни стратегії форм та способів застосування військ безумовно є розвиток озброєння та військової техніки, особливо безпілотних систем, застосування яких стало масовим та дозволяє виконувати широкий спектр завдань, що постійно зростає. Відтак безпілотні системи, поряд із іншими новітніми засобами, новітніми видами озброєнь, є чи не єдиним інструментом виходу з воєнних дій. Позиційної форми, які є у часі невигідними для України із цілої низки причин. Тобто, про що каже головнокомандувач Залужне? Він каже, що дрони це можливість нам вийти із оцього позиційного тупика, про який він писав ще в статті Економіст кілька місяців тому, коли е, жодна зі сторін не може е, здійснити швидкого е, прориву там на оперативну глибину. Тобто залужний вбачає у дронах можливості для здійснення таких проривів, виходу із позиційки цієї так званої. І я вам скажу, друзі, що на перспективу, дійсно, і за допомогою застосування ударних, зокрема, дронів, поєднуючи їх там з дронами більшого розміру, і з правильним застосуванням тактики, це можна реалізувати. Ми бачимо приклади вже. Це поки що не прориви, але приклади успішного відбиття позицій у росіян за допомогою дронів. У цьому немає ніякої таємниці. Ворог також вже цю тактику застосовує, тому я скажу на загал. Протягом останніх днів кілька підрозділів мені надсилали відео, де показували, як за допомогою тих дронів, які ви оплатили, вони залітали на російські позиції, винищували прицільно на російських позиціях спочатку озброєння, особовий склад. Потім брали більші дрони, відправляли їх в бліндажі прямо всередину. І ці дрони, ці бліндажі буквально розвертали, тобто вони їх виводили з ладу, знищували. Не завжди це можна зробити з першого разу, але тим не менш це можна зробити. До чого це призводить на окремо взятому опорному пункті? Супротивник або дохне на цьому опорному пункті, або навіть лишаючись там, втрачає боєздатність. Або він змушений відступити одне з таких відео, як росіяни відступали із опорника. Теж я публікував днями. Це було відео 103-ї бригади тероборони, коли масово застосували дрони по одній позиції. Ворог спочатку понісши втрати, був змушений втекти з цієї позиції. Це можна і потрібно масштабувати, відповідно, дійсно на перспективу застосовуючи безпілотні системи, в тому числі наземні, бо це теж важливо, їх потенціал ми ще не розкрили на належному рівні, та і насправді потенціали в піві ми ще до кінця не розкрили. Застосовуючи це все у комплексі, можна досягати хороших результатів. Про все на загал не буду казати, є ще деякі нюанси. Я їх донесу тим людям, кому потрібно, ну, сподіваюся, особисто. Ось. Тобто залужний каже, що дрони це наша можливість. Я із ним погоджуюсь на 100%. Йдемо далі. Підвищення, одне із завдань, яке ставить головнокомандувач, це підвищення мобільності своїх військ та повне обмеження мобільності військ противника. Я не буду казати про підвищення мобільності своїх військ. тут я... Не можу нічого сказати, тому що це знову ж таки не моя сфера діяльності, моя сфера дуже вузька, я займаюся дронами камікадзе, FPV. Причому, ну я займаюся не просто там закупівлями і передачами в підрозділ, а я спілкуюся з підрозділами. Ми узагальнюємо їхній досвід. Ми дивимося, які тактики найкращі до застосування. Пишемо рекомендації, даємо це іншим підрозділам, налагоджуємо між ними взаємодію. Тобто це величезний пласт роботи. Ось і коли головнокомандувач пише, що наше завдання це. Повне обмеження мобільності військ військ супротивника. То тут ми знову повертаємося до дронів. Ми бачили на практиці, як на кількох ділянках не буду називати всі, назву один, про який ворог чудово знає. Зокрема, траса Олешки Раденськ, це Херсонський напрям. Як там, внаслідок постійного інтенсивного застосування дронів на логістичному маршруті, супротивника ворог знизив практично будь-яку активність у денну пору доби, тобто в пору доби, коли наші дрони можуть працювати. Поки що вони працюють переважно в день, але скоро ситуація зміниться. Тобто, використовуючи дрони на окремому логістичному маршруті. Працюючи постійно і інтенсивно на цьому маршруті, по російській техніці, ми можемо змусити супротивника перестати використовувати цей логістичний маршрут. Значить, він або шукатиме інший маршрут, який буде складніший, довший, це понесе більше витрат, більше часу піде на те, щоб підвести там боєприпаси чи особовий склад, або він взагалі має відмовитись від пересування. У тому напрямку, і тоді ситуація для його сил, куди не доїхала його логістика супротивника, стане взагалі катастрофічною. Тобто, дрони це найкращий засіб для ізолювання сил супротивника в окремо взятих районах, де ведуться бойові дії, тому що дрони здатні уражати рухомі цілі. Артилерія не буде ганятись за буханкою, а дрон може ганятись за буханкою, це, якщо дуже спрощено пояснювати. Плюс і з артилерією у нас дефіцит це не секрет. Рухаємось далі. Третя, остання цитата. Поява нових самостійних операцій або їх поєднання, власне, от про такі операції проти логістики, я щойно казав, приводить до необхідності створення нової організаційної структури. Усе це, можливо, буде при гнучкому і швидкому реагуванні державних інституцій на зміни. І от тут я прямо погоджуюсь на всі 100% обома руками за, і це те, власне, про що я. І не тільки я, і наші пілоти, і дуже багато інших людей, які займаються темою дронів. Ми про це вже не говоримо. Ми про це кричимо і кричимо не перший місяць. Нам потрібні структурно-організаційні зміни у війську для того, щоб ці дрони могли бути краще застосовані. Для чого ці зміни потрібні? Я поясню. У нас вже близько року діють роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. І хтось може сказати, що ну у нас вже є рубаки, вони якраз під дрони створені, щоб дрони застосовувати. Проблеми нема, структура є. Хто хоче, той хай йде в рубаки. Але рубаки, по-перше, на них висить дуже багато ще інших завдань, в тому числі і аеророзвідка, По-друге, вони працюють в інтересах комбрига, в інтересах бригади і. Найчастіше так і застосовується, для того, щоб система запрацювала ефективно, у нас е, мають бути не тільки рубпаки, а і мають бути також і окремі взводи ударних безпілотних авіаційних систем на рівні кожного батальйону, щоб цей взвод міг в інтересах батальйону, не залежачи від командира бригади, коли потрібно. На потрібному місці на смузі відповідальності батальйону, щоб вони могли здійснювати підтримку штурмових дій, здійснювати оборону за допомогою дронів та стабілізаційні заходи, конкретно там, де вони є, і щоб їх постійно міг хтось замінити. Тобто, має бути кілька екіпажів FPV, які будуть працювати і використовувати ці дрони. І не чекати там, командира бригади, або не думати, як їм от, за там, наказом командира бригади одночасно утримувати три ділянки, на яких е, розтягнули цю одну роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Тобто має бути структура хоча б на низовому рівні. Але цього недостатньо. Має бути вища структура, має бути створений для початку в сухопутних військах рід військ, сухопутний військ це вид військ. А треба в ньому ще створити окремий рід військ безпілотних авіаційних систем, а краще роботизованих систем, куди будуть включатись також і наземні дрони. Це необхідно для того, щоб підвищити ефективність застосування цих підрозділів, напрацьовувати і постійно оновлювати єдину доктрину і мати загальні принципи управління цими підрозділами. І е, це тоді дозволить дійсно ефективніше працювати. Дронами на лінії фронту. Тобто залужний каже, що нам потрібні структурні інституційні зміни для того, щоб от ця історія запрацювала як слід. Погоджуюсь, знову ж таки, на 100%. Але, на жаль, дуже мало у цій сфері було зроблено. В тому числі і там, попередній міністр оборони взагалі нічого не робив, він казав, що в нас весільні дрони. Головнокомандувач. Збройних сил дуже мало зробив у цьому напрямку. Є рубаки, слава Богу, але цього недостатньо, критично недостатньо. І станом на сьогодні у нас штатних підрозділів операторів БПЛА, крім як рот ударних безпілотних авіаційних комплексів і окремо створених зараз на їхній базі батальйонів деяких це там на пальцях однієї руки можна перелічити, і одного іще ще полку. У нас немає структури для того, щоб на всій протяжності фронту ефективно такі засоби використовувати. І це велика велика проблема. Я скажу так: є привід для оптимізму. За моїми спостереженнями, ми зараз дуже близькі до того, щоб нарешті подолати ось цю проблему відсутності належної структури. Але це питання треба буде дотискати. І ми будемо цим, власне, займатися. Окрім цього, є іще ще одна проблема, яка виникає у зв'язку з тим, що от немає штатки, та там під підрозділи впівішників. Сьогодні я побачив пост від підрозділу Грифон 501. Це підрозділ ФПВ, неформальний підрозділ ФПВ в складі 501-го окремого батальйону морської піхоти. І от вони пишуть, що їм. У зв'язку з розширенням позаштатного БПЛА підрозділу в складі батальйону треба пілоти, сапери, водії, і вони будуть також заходити на позаштатні посади. І я згорів, коли це прочитав, тому що це один з кращих ФПВ-підрозділів в країні, і у них немає штату по сьогоднішній день. Відсутність штату це низка інших проблем. Починаючи з відповідного ставлення командира, тебе в будь-який момент можуть відправити. Або в штурмовики, або в зв'язківці, або в тилове забезпечення, куди завгодно, але ти можеш просто перестати займатися там, темою ударних дронів, бо ти не на цій посаді. Все. Друге, ти не будеш отримувати належного матеріального забезпечення. Для того, щоб дрони ефективно застосовуватись, треба застосовувати. Треба не тільки мати дрон і інфраструктуру до нього там, технічну, яка збільшує дальність, стійкість сигналу тощо. Для цього треба також мати вибухівку, електродетонатори. Бажано, звісно, штатні боєприпаси, але це. Період, скажімо так, має минути ще деякий, там поки ми до цієї історії дійдемо і отримувати інше забезпечення. І дуже часто оператори FPV не можуть використати fpv дрон, тому що в них нема вибухівки. Вибухівка в армії є, але вони не можуть її отримати. Бо якщо він за штатом, кухар, кулеметник, то він не має отримувати за цим штатом жодної вибухівки. Жодних електродетонаторів. Бо потім ще не будуть знати, як це списувати. І низка-низка інших проблем виникає за відсутності штатки. Тому, друзі, тому друзі, я скажу так: все правильно написано в цій статті. Дуже хороші слова. Підписуюсь під кожним словом. Але треба не просто говорити: треба робити, треба діяти. І головнокомандувачу. Ну, навіть я доносив те, що потрібно терміново змінювати штатку. На жаль, поки що результатів якихось немає. Відчутних, от прям дуже швидких. Але процес рухається паралельно там і з боку інших відомств, теж не буду поки називати. Я сподіваюся, що ми цю історію дотиснемо якомога швидше. Те, що ми дотиснемо, я в цьому не сумніваюся. Я сподіваюся, що це буде просто якнайшвидше, бо часу у нас немає. Йдемо далі. Так, велика проблема ще в тому, що наш супротивник теж не дурень. На жаль, ну звісно, багато хто з них, але на жаль, не усі. Там є розумні люди, які дійшли і до Володимира Путіна, і вони проблематику дронову, яка у росіян багато в чому дзеркальна, із нашою ми просто краще трошки розвинулись. В плані там структури, тактики застосування досвідченості і кількості пілотів. Так ось вони донесли Владиміру Путіну, що їм теж треба цим займатися. І я спостерігаю, як уже два місяці Владимір Путін подекуди говорить публічно про важливість дронів малих дронів камікадзе типу FPV. І говорять. Російські чиновники також про необхідність структурних змін. Також цю тему лобіюють російські пропагандисти. Із чого я можу зробити тільки один висновок: супротивник також буде рухатись у бік створення спеціалізованих підрозділів, розвитку структури і інфраструктури під них. Тобто ворог буде переймати і наш досвід, і буде самостійно розвивати. Це е, не привід для великого песимізму. Цьому неможливо було би запобігти. Це закономірність. і Рано чи пізно ворог до цього дійде, але нас це має спонукати навпаки діяти і ще більше. Це має нас мотивувати і ще більше рухатись у змі... у бік змін, у бік створення необхідної робочої структури для постійної безперебійної роботи дронами на тактичному оперативно-тактичному рівні. Плюс до того. Я хочу вам сказати, що не думайте, що дрони це панацея. Дрони не звільнять територію України. Дрони самі по собі не виженуть російських окупантів. Дрони це допоміжний засіб. Так само, як і допоміжний засіб це артилерія. Так само, як допоміжний засіб це там, фронтова авіація, так само, як допоміжний засіб танки. А допоміжними ці засоби є. До основної української головної сили це Піхоти, тобто, все, про що ми говоримо, це в інтересах української піхоти. Е, самі по собі дрони не беруть е, ворожі позиції, самі по собі дрони не здійснюють прориву, беруть ворожі позиції, беруть полонених, здійснює прориви тільки піхота. І в інтересах нашої піхоти, щоб її краще захистити і щоб дати їй більше можливостей. В тому числі і в піхотних підрозділах власне і мають бути структурні підрозділи безпілотних авіаційних ударних комплексів або систем, кому як більше подобається. Тому найближчим часом нам на державному рівні треба вирішити низку завдань для того, щоб змінити війну на свою користь. Перше виробництво і постачання дронів тут ситуація вже стала краще аніж була точно аніж була у грудні минулого року. Від держави зростають поставки. Це не стрімкий, прям миттєвий процес. Тобто, ну ви не думаєте, що якщо нам сказали, що там мільйон дронів буде в 2024 році, це означає, що там 2700 дронів на день гарантовано одразу поїдуть. Ні. На початку буде їхати менша кількість, і поступово до кінця року вона буде зростати, тому що поставки зав'язані під виробництво. Виробництво неможливо ось отак просто зробити і збільшити його миттєво. Це займає час. Друге, еволюція, технічний розвиток дронів. Дрони, в тому числі і насамперед FPV, розвиваються, вони еволюціонують. Найпростіший приклад, якщо раніше це були тільки денні, тепер це ще є і нічні, із інфрачервоними камерами або із тепловізійними камерами, можливо, сьогодні ще одне відео із тепловізійними в себе в Телеграмі. Ось. Але це не все. Це теж відкрита інформація. відкрита інформація, я не буду тут видавати якоїсь великої таємниці. Наступні етапи еволюційного розвитку дронів це система автозахоплення до наведення. І третій етап це система повністю автономної роботи дрона. Умовно кажучи, коли ти його відправляєш в заданий район, він сам шукає ціль, знаходить і її уражає. Третій етап дозволить реалізувати нам концепцію рою дронів. Дуже люблять у нас там деякі. Начальники та й російські теж люблять казати: от рой дрона, вройдрона. В рой дронів це дуже скажімо так складно реалізувати, але можливо питання тільки в тому, хто швидше це зробить або ми, або супротивник, і це те, що докорінно змінить ситуацію на полі бою, дуже серйозно. Тобто дрони мають розвиватись, має бути технологічний прогрес. Тут я теж скажу, що у нас все більш-менш от така буде моя стримана оцінка. Наступне, що нам треба зробити, доктрина, як мають застосовуватись дрони у обороні, як вони мають застосовуватись у наступі, як вони мають застосовуватись при стабілізаційних заходах, як має бути налагоджена взаємодія. Наступне це. Структура, структура і ще раз структура. Передусім, структура, щоб пілоти могли мати свою штатну посаду, оператори, щоб в них в інтересах їхніх працювали інженери, сапери, штурмани, інший технічний персонал, водії і так далі, які би працювали на цей підрозділ. Я поясню дуже спрощено. Зараз основних втрат супротивнику на всіх напрямках фронту завдаються, завдають оператори дронів Камікадзе. Це об'єктивна реальність, і, мої слова, легко перевірити будь-якому командиру, який має доступ до статистики уражень на тій чи іншій ділянці фронту. Відповідно, ми зобов'язані робити ставку на цей тип ударних засобів. І в інтересах таких підрозділів мають працювати дуже багато інших. Військових, які тільки командири їхні, зокрема, мають приходити і питати, що вам треба, чим вам допомогти, що вам необхідно іще ще забезпечення, в чому ми можемо вам сприяти. Отак це має працювати, а не так, як працює зараз, коли, наприклад, операторів ФПВ. 74-го окремого розвідувального батальйону це вже публічна історія. Нещодавно відправили у якості штурмовиків без належної підготовки і без можливості супроводу дронами, і вони загинули. Тобто кваліфіковані люди, які кожен з яких може знищити і знищує там десятки одиниць легкої автомобільної техніки, бронетехніку знищують особовий склад супротивника. Їх просто викинули в якості штурмовиків, де вони не могли принести жодної. Користі, тому що ну, вони не, не навчені взагалі були на штурмовиків, і їхня користь як е, операторів була набагато вища. От би таких ситуацій не ставалося, або ставалося якомога менше, бо ну, без помилок не буває, особливо в таких великих структурах, як армія, е, необхідна штатка, необхідна структура, починаючи від низового рівня, тобто взводи, завершуючи е, рівнем е, роду військ. Який буде впорядковувати діяльність ударних підрозділів, нам необхідні ці зміни на позавчора. Якщо ми будемо зволікати, супротивник нас просто пережене і ми подаруємо йому перевагу. Скажімо так, можливість здобути перевагу у цій сфері вона зараз висить у повітрі. І питання тільки: хто перший цю перевагу? Собі забере, хто нею скористається. Ми зобов'язані докладати усіх зусиль, щоб це було нашою перевагою, Щоб ми зламали ситуацію, а не росіяни. І останнє питання, яке зараз дуже активно обговорюється, і та я вже мушу бігти. Дуже стисло, яке зараз дуже активно обговорюється. Може, поки я тут записував, може вже якісь новини. Є ні, нема новин, та й слава Богу, яке обговорюється це питання зміни головнокомандувача збройними силами України Валерія Залужного. Я не знаю, чи відбудуться ці зміни. В мене немає тих джерел десятків е, супернадійних джерел е, макіївських джерел, е, родничків інших, як у низки українських змі та анонімних телеграм-каналів. Тому я не можу цю інформацію ані підтверджувати, ані спростовувати. Я орієнтуюсь на факти. Факт полягає в тому, що залужний станом на зараз верховний головнокомандувач е, даруйте. Залужний головнокомандувач, бо Верховний це президент України. Значить, залужний має е, докладати зусиль по всіх тих питаннях, е, які е, обговорюються, зокрема, які він сам виклав у своїй статті. Та, тобто, це не мої слова, я тільки розжовую, пояснюю, ну, навіть пояснюю неправильно, буде сказати, я обговорюю те, що написав головнокомандувач. Ось він має займатися також цими питаннями, те, що в його сфері компетенції, він зобов'язаний робити те, що не в його сфері компетенції, він зобов'язаний вимагати цього зробити від міністерства оборони, від генерального штабу, хоча генштаб дуже. Хороші взаємодії з главкомом. Ось, він має докладати зусиль для того, щоб усі ці зміни стали реальністю. Щоб ми не писали статті, не обговорювали це, не вимагали цього в соцмережах, не кричали про це, не ходили з петиціями, а щоб система почала працювати. Тому що якщо система не почне працювати на належному рівні, то ця система поховає і сама себе, і нас усіх під нею. Резюмуючи, у нас є великі шанси е, змінити ситуацію серйозно на свою користь за дронами, безперечно, майбутнє. Дрони вже змінили не просто нашу війну, дрони змінили вже взагалі світову історію воєн. Тобто воєнна історія переписується тут сьогодні, в Україні. І перспективи у дронів величезні, буде зростати і дальність, і вантажопідйомність, і еволюція буде там в сфері штучного інтелекту, в застосуванні дронів і так далі. І так далі, і так далі. Ми зобов'язані усі ці переваги е, здобути першими, використати їх максимально швидко. Як тільки ми будемо знаходити нові технологічні рішення, ми зобов'язані їх дуже швидко масштабувати. Я зі свого боку буду робити все, що зможу. Буду вас інформувати про те, про що можна говорити на загал. Але я дуже прошу також і вашої підтримки. Я прошу вас також ставити це питання, писати про це в соцмережах, писати про це в коментарях там, у посадових осіб, говорити про це, вимагати цього. Бо розголос це також інструмент нашого публічного тиску до змін у державі. Ну і найголовніше найголовніше. Усі ці питання, вони також лежать у сфері компетенції Президента України як Верховного головнокомандувача Збройних сил України. І якщо він дуже активно включиться в ці процеси, то зміни настануть набагато швидше. Донатьте на дрони, вони потрібні. Коли від держави буде більше звичайних базових дронів, а я думаю, що це відбудеться доволі скоро, ну відчутні, відчутні вже поставки будуть, ми сконцентруємося ще більше на тепловізійних дронах, і на більших дронах, і на інших різних дронах. Тому ваші 2 гривні будуть дуже в нагоді, бо інші дрони вони коштують дорожче, але вони і дають більше можливостей нашим. Військовим знищувати ворога та берегти життя наших солдатів. Дякую всім, хто дивився. Дякую за те, що допомагаєте силам оборони України. Не зупиняйтеся і до зустрічі, друзі!